11-річний Максим із Тернополя, в якого поцілили з рушниці під час прогулянки на Санчатах, одужує. Школяра вже перевели з реанімації. З батьком хлопчика та лікарями в Охматдиті поспілкувалися наші кореспонденти. Звичайна зимова розвага, яка ледь не закінчилася трагедією. Прибігає дочка додому і кричить, що тату Максим щось стрілило і Максим впав. Поранили у спину дріб'ю. Вони розсіяні по всьому тулубу. Зараз 11-річний Максим знаходиться тут, у столичному Охматдиті. Сюди його перевезли на реанімобілі, все через складність поранень та пошкодження внутрішніх органів. Після складної операції хлопчика перевели з реанімації, зараз він у стабільному стані. У холі лікарні зустрічаємо батька Максима. Говорити на камеру чоловік відмовляється, каже, переживає за сім'ю. Його сину легше, потроху, але впевнено хлопець оговтується після операції. Він сьогодні перший раз встав на ноги на декілька секунд. Довше поки не може, та й лікарі не дозволяють, бо травм багато, буквально по всьому тілу. Було виявлено пошкодження тонкої кишки в двох місцях і в одному місці прямої кишки, товстої. Були пошкодження і печінки, і підшлункової залози. В якому стані хлопчик потрапив до лікарні, зрозуміло по фото його курточки. Вона як решето, так іде. Десь більше 35 було поранень і дробинок всіх. Вони, як правило, інкапсулюються, і надалі ми не, ну, їх ніхто не шукає. Багато з цих дробинок знаходяться біля життєво важливих судин, да, і біля спинного мозку. І одна із них потрапила в ліву легеню. І вона там залишається, вона знаходиться досить глибоко біля крупних судин лівої легені. По факту стрілянини правоохоронці розпочали розслідування. Оперативники відпрацювали найближчий будинок за версією експертів, з якого, ймовірно, і було здійснено постріл. В одній з квартир було виявлено гладкоствольну зброю. Втім, її власник усі звинувачення відкидає. Але якщо експертиза підтвердить, що стріляли саме з цієї рушниці, чоловіку загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Богдан Вербицький, Василь Міновщиков, телеканал «Інтер».